Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні в нашій студії народний депутат України Юрій Соловей. Вітаю, пане Юрію. Добрий день. Дякую, що завітали до студії. Оскільки в Верховній Раді станом на сьогоднішній день доволі такі жаркі дні, оскільки приймалося дуже багато рішень таких, які є надзвичайно важливими для України. Це і реформа освіти, реформа пенсійної системи, судової. От хотілося б почути вашу позицію по всіх цих ключових питаннях, пане Юрію. Тобто, що нас очікує? Наскільки правильні прийняті рішення? Можливо, подекуди вони недоопрацьовані? От ваша точка зору. Ну, Верховна Рада, перш за все, це яскрава ілюстрація українського суспільства. Яким гарячим є українське суспільство, такою гарячою є і Верховна Рада України. Це якщо жартувати, а якщо… Це з огляду на те, що діти мали на що подивитися, коли… Це з огляду на те посміховиське, яке, на жаль, бачили маленькі українці. Але я переконаний, що наступні покоління, вони зроблять висновки з цих речей. Тому що, знаєте, ще Тарас Шевченко, якщо я не помиляюся, сказав фразу, що… Доборолась Україна вже до самого краю, гірше ляха, свої сини її розпинають. Знаєте, так, і коли от спостерігаєш за подібними подіями в українському парламенті, а до речі, цього року ми святкували 100-річчя з дня заснування українського парламентаризму, то, на жаль, стає трошки сумно, тому що українські лідери в першу чергу, на жаль, не роблять висновків з української історії. Кожен вважає, що тільки він може претендувати на гетьманську булаву, що тільки він знає, як врятувати державу, що тільки він вміє це зробити. Тобто кожного своя правда. От що саме цікаве? Кожного свої амбіції. Так. Знаєте, хоча кожного свої амбіції, і ці амбіції виключно гетьманського характеру, тобто століттями нічого не змінилось. Тільки є один нюанс – змінилося суспільство. І я думаю, що сьогодні в цьому інформаційному суспільстві люди все-таки помало, але вони вчаться відрізняти зерно від полови, і вони вчаться помало, звичайно, але вони все-таки вчаться розуміти, хто у владі все-таки має щирі бажання зробити зміни для людей, нехай навіть помиляючись. А хто просто прагне або з одного боку дорватися до державного корита, або з іншого боку реалізувати якісь свої власні амбіції. Тому мені здається, що все-таки помало українське суспільство починає з цим розбиратися. Що стосується роботи Верховної Ради України, то знаєте, як би хто не казав, як би хто скептично не оцінював, але поряд з цим ми бачимо, що осіння сесія парламенту відбувається достатньо таки успішно. І що саме мені найбільше імпонує, що ми все-таки, пам'ятаєте, ми дискутували у вашій студії, якщо не помиляюсь, декілька місяців тому назад, про те, що парламент не повинен приймати багато законів. Ми повинні приймати ключові, але дуже і дуже якісні і добре обговорені закони в стінах парламенту. І ця сесія Верховної Ради демонструє це. Закон України про освіту. Ну, я вважаю, що це один з стратегічних законів, які ми прийняли за цю каденцію. Хоча ми бачимо багато наслідкових речей, Ми можемо багато що бачити. Може, там і з часом ми побачимо також якісь норми, які треба змінити, які не зовсім спрацювали. Але сам факт те, що ми раз і назавжди покінчили з принципом радянської освіти, перейшли до української освіти, закріпили українську освіту належним фінансовим забезпеченням, зробили українську освіту таким, як є передові практики, коли є початкова, базова і професійна освіта, це закон про освіту ці речі визначив. Так ми довго його обговорювали, ми понад 2 роки обговорювали цей закон, але це є дуже добре, коли будь-який закон проходить громадське, публічне, експертне і політичне обговорення. Тоді якість цього закону
буде набагато більша, на моє переконання. Так, тому що є можливість її проаналізувати всі аспекти цього закону. Пане Юрію, ви є заступником комітету Верховної Ради, голови комітету Верховної Ради з питань економічної політики. Дивлячись на сегмент освіти, вистачає достатньо коштів для тих впроваджень, тих новаторських впроваджень по оплаті заробітної платні людям в бюджеті? Вистачить? Чи не з'явиться знову якісь такі коливання, що десь не вистачає грошей на відпустки, десь не вистачає на оздоровлення? Тобто, я ще не зустрічав ні однієї людини в житті, якій би вистачало грошей, починаючи від мультимільярдера, закінчуючи простим українцем. Тому питання, чи вистачає грошей, чи не вистачає, це питання філософського характеру. Що стосується українського бюджету, чи навіть американського бюджету, то, звичайно, завжди грошей не вистачає. Але якщо ми говоримо про українську освіту, якщо ви запитаєте мою думку особисту, яку я висловлював під час неодноразових засідань профільного комітету, а ви знаєте, що навіть під час обговорення закону про освіту відбувалося і в мене на окрузі, на моє запрошення, було виїзне засідання комітету з питань освіти, якраз саме з метою обговорити закон про освіту і накласти гірських цей закон населених пунктів. Так, звичайно, на гірські населені пункти. Я дуже дякую, що це відбулось в мене на окрузі. Але незважаючи на це, я хочу сказати одне, що я вважаю, що якщо ми говоримо про українські інвестиції, про інвестиції держави, ми повинні інвестувати в українську освіту. Яскравий приклад. Я буквально позавчора прочитав дуже цікаве інтерв'ю, рекомендую всім прочитати. Таке світоглядне інтерв'ю Елли Лібанової на «Українській правді» про цей інститут, директор Інституту соціальних і демографічних досліджень, і така, ну, дуже така світлий науковець в нас в Україні. І, власне, це людина, яка має можливість робити професійні соціологічні дослідження і розуміти, які виклики стоять перед державою. Так от, пані Елла, вона чітко каже, що є прямий взаємозв'язок між добробутом будь-якої нації і рівнем освіти цієї нації. Чим вищий рівень освіти нації, тим однозначно більший рівень розвитку тієї чи іншої країни. От я нещодавно дивився рейтинг там 500 кращих університетів світу за позицією шанхайського клубу. Так от, як це не прикро констатувати, але ні один український вуз сьогодні не входить в 500 кращих вузів світу. Якщо ми говоримо про першу сотню, так от думайте, 100 вузів кращих в світі з першої сотні, 78 вузів – це Сполучені Штати Америки. Тому, коли ми задаємо питання, чому Сполучені Штати Америки розвиваються, чому це країна номер один, і яку навіть приблизно по рівню розвитку ніхто не може сьогодні догнати, то причина і відповідь на це питання, мені здається, на поверхні – це якість освіти і інвестиції, які в тому числі і держава вкладає в освіту, бо треба розуміти, що в Сполучених Штатах є державний сектор освіти, але є і приватний. Для прикладу, номер один Гарвардський університет, він повністю приватний. Для прикладу, бюджет Гарвардського університету 32 мільярди американських доларів, це більше за бюджет України. Тому, вертаючись до специфіки… Але вони є локомотивом розвитку, звичайно, говорити, так, всі нововведення, все, що там бурлить, воно все втілюється в життя цієї країни. Давайте подивимося першу десятку найбагатших людей в світі. Стів Джобс, Стенфордський університет, Білл Гейтс, Гарвардський університет, брати Грін, Принстонський університет. Ми повинні чітко розуміти, що освіта – це ключове питання. Якщо ми хочемо дуже потужного розвитку держави, то нам треба розуміти, що крім державних інвестицій в галузь освіти, ми повинні залучати приватний капітал. І ми повинні в першу чергу інвестувати навіть і не в дороги, навіть і не в підтримку бізнесу, підтримку економіки. Ми повинні інвестувати в освіту українських громадян, в те, щоб ці майбутні українці робили нашу державу конкурентною на глобальному ринку. Я вважаю, це питання номер один. І закон про освіту, він, звичайно, не вирішить ці всі питання там на 100%. Але це перший невеличкий крок для того, щоб на цьому шляху досягнути
кінцевої мети. Так, але, пане Юрію, варто сказати про те, що ми маємо зараз ситуацію одну не з кращих, де скоро в якійсь мірі, хай Бог милує, щоб так було, нам не буде кого вчити, якщо таки буде шалений витік людей, мозгів і так далі. Зрозумієте, це не тільки у нас задають питання. Знаєте, я часто на різних площадках чую цю дискусію. Угу. Кажуть, що безвіз на це вплинув. Треба розуміти, є глобальний тренд. Люди, коли, давайте візьмемо 500-річну історію, коли перші люди їхали у Сполучені Штати Америки. Тобто в будь-якому випадку кращі ще на той час люди їхали в Сполучені... 200-річну давність, навіть 500 ще й не було. Так, 200-річну давність, тобто кращі люди з цілого світу, вони мігрували в Сполучені Штати, яка була... Цей процес буде постійно, тому це очевидно. Так, тому Сполучені Штати, вони, звичайно, що вони протягом століть акумулювали самих розумних, самих кращих людей з цілого світу, тому логічно, що сьогодні це, скажімо так, як колись називалася Нова Англія, вона найбільш динамічна країна в світі. Якщо ми вернемося у 20-річну історію, давайте подивимося, куди їхали поляки, для прикладу. Поляки мігрували до Канади, до Америки. Сьогодні вони їдуть в Німеччину, сьогодні вони їдуть в Британію, сьогодні вони їдуть в Голландію. Але, як то кажуть, свято місто пусто не буває. Відповідно, цю позицію закривають вже сьогодні українці. Чи добре це, чи погано? Багато хто говорить, що це погано. На перехідному етапі, я прекрасно розумію бізнес, так дійсно бізнес стикається з серйозною проблемою кадрів. Але, якщо ми візьмемо довгий процес, то однозначно цей процес буде позитивним для нашої держави. Ми повинні бути, якщо ми хочемо бути конкурентними, ми повинні вигравати в конкуренті і відкритій боротьбі. Якщо ми почнемо ставити бар'єри, такі як Білорусія, такі як там Росія чи Казахстан, і штучно починати регулювати ці процеси, добра не буде. Тому я що хочу сказати, що рано чи пізно, згадаєте мої слова, вже я прогнозую, навіть в найближчій перспективі, 2-3 роки, краще українці почнуть повертатися до України. Але це мають бути передумови для цих речей, щоб не заїхали з інших держав, з Азії і так далі, якщо тут місце буде вільне. Це, мабуть, є в якійсь мірі такою засторогою. От тут вже держава має демонструвати і показувати свою політику, я думаю, що в тому числі і міграційну політику. А взагалі обговорюється в кулуарах Верховної Ради? Ви знаєте, сьогодні, станом на цю хвилину, ще це питання не обговорюється, бо сьогодні Україна ще не є тією країною привабливою для, скажімо так, заробітчан з інших країн. Але якщо ви запитаєте мою думку, то я переконаний, що Україну чекає дуже серйозне економічне зростання вже в найближчих 5-10 років. З декількох причин. Одна з причин, в тому числі, що закінчується конфлікт на Сході. Помало інвестори починають знову повертати свій погляд на Україну. Україна не має зараз внутрішніх серйозних турбулентних викликів у вигляді там чи місцевих, чи парламентських, чи президентських виборів. Тобто ми переживаємо таку еру дуже важливу, до речі, політичної стабільності, хоча б двохрічної, але це політична стабільність всередині держави. Крім того, Україна вже була впала під час військового конфлікту до такого дна, що це змусило нас зробити дуже непопулярні, але правильні кроки, я вважаю. Наприклад, та ж сама банківська система, яка потребувала серйозної стабілізації, вона сьогодні починає відновлюватись. Тому, але в цьому сегменті, даруйте, будемо дискусувати, але ж рівень життя... Знову ж таки, банківська система працює, можливо, це правильно, але ж чому немає таких механізмів стримуючих? Ми ж бачимо, наскільки долар піднімається вверх. Я розумію, зараз піде підняття заробітної платні вчителям, пенсійна реформа запрацює, будуть якісь вливання коштів в пенсійний фонд, і знову ж таки цінова політика полізе догори, і ми нічого не виграємо, або ці інфляційні процеси з'їдять. Якщо передбачається знову ж таки бюджетом 28-29 до гривень долар, то тобто це зубожіння нації. От як цей механізм відрегулювати? Я вам скажу, знаєте, що дозвольте не зовсім з вами погодитись. Ми дискусуємо. Тому що так дійсно у нас відбулась девальвація долара, і це була одна з самих важких моментів для української економіки. Чому воно відбулося? Я думаю, що кожен розуміє,
що Майдан, військовий конфлікт на Сході, це великі витрати держави, так. Це в першу чергу руйнація банківської системи. Оці всі виклики відбулися в один момент. І з ними і сталося так, як сталося. Але якщо ми подивимося і згадаємо, то 27 – це вже 3 роки. Тобто а чи він можна очікувати, коливається. Ваша особиста думка, там, до 20, наприклад? Якщо ви запитаєте мою думку, я вважаю, що сьогодні дійсно українська економіка має всі позитив, передумови так? для того, щоб демонструвати навіть не девальвацію, а ревальвацію. Чи піде на це Національний банк? Ні. Тому що це означає, що наші експортери, ну це удар по українських експортерах, тому що це означає, що їхня продукція на зовнішніх ринках починає просто коштувати набагато дорожче, і це однозначно в будь-якому випадку призведе до того, що потік валюти в Україну зменшиться. Я вважаю, що саме основне – це стабільність. Тут неважливо навіть вже, знаєте, який курс. Люди до всього привикають. Сьогодні важливо не допустити, а я не бачу передумов жодних абсолютно. У нас є позитивне сальдо платіжного балансу. Що це означає? Що кількість валюти, яка заходить в Україну, більша, ніж кількість валюти, яка виходить з України. Ми маємо сьогодні експорт українських товарів більший, ніж імпорт, який споживає Україна. Плюс ми маємо, що дуже важливо, дуже потужний, це треба також не забувати, платіж у вигляді українських заробітчан. Тому передумов для девальвації валюти немає. Тому якщо ми складемо ці всі чинники, я особисто очікую, як заступник голови Комітету з питань економічної політики, не дуже різкий, але поступовий економічний ріст в найближчі роки. Дивіться, тоді у мене наступне питання. Очевидно, що, можливо, ці фактори, вони є ключовими. Дай Бог, щоб так було. Але немає ключового в тому, що гроші не виводяться в офшори. Щоб гроші України, ті гроші, які експортуються, я вас хочу розчарувати, але в цілому світі гроші виводяться в офшори. Якщо ви задасте питання, де зареєстровані там компанії Apple, там, чи Microsoft, чи будь-які, то ви знайдете кінцевих бенефіціарів також в офшорах. Тому це є глобальна річ. Але кошти працюють на державу. Ну, тобто, ну, навіть в цьому перехідному періоді, ну, кошти повинні працювати на державу, правда? Андрій, я вам хочу сказати, що ну, декілька таких речей. І це не мої слова, це слова відомих людей, що політика – це концентрована форма економіки. Це треба чітко розуміти. Що люблять гроші? От ви, як людина. Ну, тишину люблять. Тишину. Це очевидно. Так. От і все. Треба чітко розуміти, що гроші люблять тишину. Ну, чи можна... Ну, того, що в нас військові дії, тому ну, у нас не тільки тишини. Військові дії. Давайте так. Пригадаємо події там, за останні там, 10 років. Два Майдани. Дуже виснажливі для української нації. І це правильно, тому що нація на цих майданах відбувалась як громадянська нація. Це нас відривало. Це нас відривало від Росії, від руського міру. Це нас навчило помалу інтегрувало з тими цінностями, які свободи, цінностями демократії, цінностями поваги людини до людини, які сьогодні сповідує Європейський Союз. І тому, чи правильні ці були майдани? Однозначно правильні. Чи потрібно було Україні рухатися, відриватися від руського міру? Однозначно так. Чи могли ми уникнути в цьому русі важких подій на сході України і з Кримом? Думаю, що ні. Це кожен розуміє. Це плата України за раз і назавжди відрив від так званого російського миру. Чи потрібно це Україні? Якщо ми думаємо не тільки про сьогодення, а про майбутнє, однозначно, що це потрібно українській нації і українській державі. Чи ці події стимулюють економічний ріст? Ну, на жаль, давайте скажемо відверто, що якщо ми візьмемо тільки трьохрічну ретроспективу, Майдан, військова агресія, анексія Криму, військова агресія на сході України, 14-й рік, дострокові вибори президента, той самий 14-й рік, дострокові вибори парламенту, 15-й рік, місцеві вибори, початок 16-го року, відставка уряду Яценюка, формування нового уряду. Скажіть, будь ласка, в таких умовах хіба можливо досягти економічної стабільності і економічного росту? Я думаю, що ви як людина розумна, а я переконаний, що і більшість українських, переважна більшість українських громадян, вони чітко це усвідомлюють, і коли з ними просто публічно, прозоро про це говорять, то люди все прекрасно розуміють. Сьогодні ми маємо час політичної стабільності.
Я вважаю, що наступні два роки, якщо все буде нормально і нас не буде потрясінь, а я кажу, ми маємо сьогодні передумови говорити про врегулювання конфлікту на Сході, ми маємо передумови говорити про миротворчий контингент на Сході України. Це означає, як для вітчизняних інвесторів, так і для зовнішніх інвесторів, це сигнал про стабільність. Ви маєте на увазі закон про реінтеграцію? В тому числі закон про реінтеграцію, який надзвичайно важливий закон, там по ньому ламали купу списів, але я не розумію, чому. Я, до речі, був здивований, бачачи можливо, деяких людей. Можливо, через незнання, або, можливо, через те, що люди не читали того закону. Ну, це велика проблема. На жаль, що в парламенті мало хто читає закон. Якщо можна, закони. Можна коротенько характеризувати коротко, цей закон? Перший закон чітко визначає статус окупованих територій. Ми вперше визнали, що агресію на Сході України здійснює Російська Федерація. Ми чітко в законі агресором, і ми чітко вказали, в який спосіб, бо ситуація на Сході відрізняється від ситуації в Криму. Тому що в Криму є реальна російська влада, в Криму є реальні органи влади Російської Федерації. Повна анексія Криму. Так. Абсолютно. Крим, відповідності до законодавства, Російська Федерація прийняла до своєї держави. В випадку з Донбасом і Луганськом там ситуація інша. Там Російська Федерація через інструкторів, через кошти, через зброю підтримує місцевих бандитів, які встановили так званий режим. І цим законом ми чітко кажемо, якими методами Російська Федерація здійснює агресію Донецькій і Луганській області. Це перший момент. Другий момент, що ми міняємо формат АТО, який сьогодні відбувався, зважаючи на те, що ми визнали, що там є агресор, ми міняємо і скасовуємо формат АТО, створюється так званий об'єднаний штаб, в якому буде керівник об'єднаного штабу. І якщо сьогодні керівництво діями на Сході України здійснює перший заступник голови Служби безпеки України, керівник антитерористичного штабу, то ця функція повністю передається Міністерству оборони. Тобто військовим. І, абсолютно. Третє, в нас є окуповані і неокуповані території Донецької і Луганських областей. Ми чітко визначаємо правовий режим неокупованих територій. Ми залишаємо формат військово-цивільних адміністрацій. Ми залишаємо формат, коли керівник, начальник штабу. Ну, грубо кажучи, це не військовий стан на цих територіях. Але це ставки, яка колись була. Абсолютно вірно. Але це, по великому рахунку, ми цю територію чітко фіксуємо як територію, в якій здійснюється пряме, не там місцеве самоврядування, ще там ще. Пряме правління, виходячи з можливої військової агресії і виходячи з необхідності України здійснення самооборонних дій на Сході України. Ось про що цей закон. Коли почали розказувати, що він зовсім про інше, то в мене виникло питання про те, що більшість людей, які ці речі робили, вони або закон не читали і несвідомо це робили, або, вибачте, переслідували неукраїнські цілі, зриваючи голосування по цьому законопроекту. Більше того, я перепрошую, за законопроект, крім Семена Семенченка, проголосували всі комбати, якщо я не помиляюся, які сьогодні представлені в парламенті. Так, друзі, коли ви виходите і говорите про те, що цей закон загрожує українським інтересам, ви проти кого це говорите? З вас ж ніхто не був на Сході і не приймав реальних участі в діях. А за закон голосували українські комбати і українські військові, які... Знову ж таки, це, напевно, маніпуляція, підхід сподобатися виборцю, хтось ставить. На жаль, це розумієте, питання в тому, що ми повинні все-таки, проводячи політичну діяльність, розуміти, що де закінчується політиканство і де починається державна позиція. Пане Юрію, коли я тільки хочу закінчити, і коли відбувається політична спекуляція на таких законах, я ж розумію прекрасно, як людям важко розібратися в цій ситуації. Я повернувся додому, а мені дочка старша, Яна, їй 14 років, каже, тату, що ви там наголосували законом про Донбас? Ви там що, Росії віддали? І кажу, доця, а ти звідки це взяла? Ну, я от подивилась телебачення, і мені всі кажуть, що ви там наголосували таку дурницю. Поки я не сів 14-річній дитині, не пояснив, не відкрив закон, не показав, він ж такий невеликий, там 5 сторінок, до речі, цей закон, це невеликий закон, може будь-який український громадянин прочитати. Аж тоді я переконав свою маленьку дитину. Але я прекрасно розумію,
що українське суспільство, яке сприймає неправдиву інформацію, йому дуже складно розібратися в цих процесах. Тому ті політики, які спекулюють на таких речах, вони повинні чітко усвідомлювати, що вони граються з вогнем. Тут треба закінчувати з політиканством і займати державну позицію. Пане Юрію, у мене тоді наступне питання, яке, можливо, десь буде можливо, коректним, некоректним. Скажіть, будь ласка, президент має чітку команду, яка може це доносити? Тому що, на превеликий жаль, українці розбалансовані, вони не вірять жодній владі, відверто кажучи, тобто втомилися вірити. Але зазвичай у нас люди вірять в силу, люди вірять в сильних чоловіків, в мужів. Оскільки є прийнятий закон, якщо він дійсно виважений, хороший, то чому це не розноситься всюди? Чому це не делегується в повноваження всім керівникам довести до відома всіх, будемо говорити, ключових осіб? Я вам, знаєте, таке порівняння. Я цього не можу зрозуміти. Я вам наведу одне порівняння, а потім поясню, чому це порівняння. От ви знаєте, я сам не мисливець, але от я бачив по телебаченню, і мої друзі-мисливці мені розказували таку картину. Наприклад, може бути там надзвичайно потужний в лісі кабан, здоровий, величезний, але 10 собак, які його кусають з різних сторін, вони рано чи пізно його завалять і загризуть. Чи правильне це буде порівняння з українською політикою, але я вам скажу чесно, я спілкувався з президентом за цей рік двічі. Можна багато ж говорити, там, я знаю, що суспільство, і знаю настрої, тому що спілкуюся щоденно на окрузі, але я вам скажу чесно, з такими викликами, з якими зіткнувся Порошенко, я вам скажу, що я думаю, що внутрішньо він собі неодноразово задавав запитання, а на що мені це було? От я вам скажу чесно, я просто на нього як дивлюсь, як людина за 3 роки просто постаріла, скажімо так, чесно. В якому режимі він працює, кожен день закінчуючи в 3-й, 4-й ночі, в 10-й годині зранку уже на роботі, то і з якими викликами він справився, це можна по-різному говорити. Я не хочу бути його адвокатом. Дуже багато є людей, але я просто привик називати речі своїми іменами. Яка була ситуація військова, зовнішньополітична, яка була ситуація всередині країни. Але незважаючи на це, він все-таки устояв. І сьогодні, коли крім зовнішніх чинників, кусають ще й всі в Україні, ніхто ж не підставляє плече. Навіть наші партнери, знаєте, внутрішні партнери, вони ж демонструють, знаєте, видимість. Але насправді це щоденна важка політична боротьба, де, знаєте, чекають тільки би спіткнувся, щоб тебе добити. Слава Богу, що не спіткається. І слава Богу, що нам вистачає все-таки сьогодні сили і міцності. Тобто команда працює, команда є. Команда є. Команда є, але давайте скажемо відверто, що і в будь-якій команді, це також треба чесно говорити, є різні центри впливу і оточення різне. Я вважаю, що президент поки що тримає удар і тримає команду. Але проблема в тому, що сьогодні всі працюють проти одного центру. І оце та ситуація, яка в лісі. На жаль, може закінчитись. Це наше гетьманство. Це наше, абсолютно вірно, це наше гетьманство. На жаль, ніхто не приходить і не каже, слухай, давай я тобі поможу, давай я підставлю плече, а потім час пройде і все розставить на свої місця. На жаль, краще буде в опозиції критикувати, ніж такі речі робити. Маємо українську політику. Так, свого роду. Пане Юрію, пенсійна реформа – теж дуже важливе питання, яке зараз стоїть у всіх на устах, тому що кожен з тих людей, які будували цю країну, які 25 років чекали, що все-таки ми живемо в незалежній країні, що буде мінятися, які проекти і наскільки це реформаторський проект? Перш за все, я хочу сказати, що я активну участь приймав понад рік напрацювання цієї реформи. Чому? Тому що я є основним ідеологом в стінах парламенту
власне, введення в Україні обов'язкової накопичувальної пенсійної системи. Бо ми повинні думати не тільки про вже сьогоднішніх пенсіонерів, це надзвичайно важливо і потрібно, але ми в своїй політиці повинні думати і про стратегічні речі, які будуть завтра і післязавтра, і про тих майбутніх пенсіонерів, які отримують в майбутньому пенсію. Тому я вважаю, що ключове, і, власне, чому пенсійна реформа називається реформою, це якраз, власне, правка 1580 мого авторства про те, що з 2019 року у нас вводиться обов'язкова накопичувальна пенсійна система, при якій люди віком до 35 років будуть мати персональний накопичувальний пенсійний рахунок поряд, до речі, з майбутньому пенсію, яку отримують сьогоднішні пенсіонери, на які будуть відраховувати кошти, де кошти будуть не пропадати, кожного року примножуватись. Саме важливо, ці кошти будуть працювати в українській економіці. Тобто, щоб кошти тому робили кошти, то щоб це не були вірно. Просто лежали абсолютно мертвим грузом. В цілому світі кошти пенсійні або так звані пенсійні активи – це ключові кошти, які чи працюють можна, в економіці. Чи можна це зорганізувати в нашій країні, коли з судовою системою у нас не все гаразд? Ви знаєте, в нас ніколи, якщо ми будемо шукати, що мені, от я вам скажу чесно, що мені дуже не подобається в українських дискусіях. Ми завжди рівняємося на гірших. Замість того, щоб рівнятися на кращих, от нас завжди наводяться аргументи. Ставити якісь собі. Так, кращі, ну, так. Чомусь Сполучені Штати можуть. Чомусь Німеччина може, чомусь Польща, наш найближчий сусід, яка ще 20 років тому не могла, може. І сьогодні, до речі, українські компанії розміщують свої акції, власне, на Варшавській фондовій біржі. Чому Україна, яка найпотужніша держава, може бути і буде, я в цьому сумніву не маю, в Європі не повинна це робити? Чому повинні брати поганий приклад там, з Росії, з Казахстану, де, можливо, воно не так пішло, а не брати успішний приклад з тієї самої Польщі? Я стою на тому, щоб брати успішний приклад. Я оптиміст по життю і вважаю, що будь-які речі, в будь-якому випадку, вони повинні працювати і будуть працювати, якщо вірити в ці речі. Пане Юрію, повірте, тому більшість людей хотіли би цього досягти і, повірте, мають бажання. Ми зробимо. Ми зробимо, не переживайте, все буде нормально. З 2019 року накопичувальна пенсійна система запрацює. За наступні 10 років українська економіка це буде отримує державне гарантування тих підприємств. Тобто механізми є, дивіться, вже чіткі, випрацювані. Як буде працювати система? Кожна людина в обов'язковому порядку до 35 років, після 35 років це буде добровільно, на добровільній основі, кожен рік, починаючи від 2% і буде закінчити 7% від заробітної плати, буде перераховувати на свій персональний накопичувальний рахунок в, увага, не державному пенсійному фонді. Тому що моя мета, щоб держави практично не було, бо там, де є держава, все. Повірте, там появляється корупційний чиновник, там появляються схеми, там толку не буде. Далі недержавний пенсійний фонд може вкладати кошти тільки в три гарантованих активи. Перше – це ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Друге – це депозити в державних банках або банки, які по яких є гарантія держави по вкладах. І третє – це сільськогосподарська земля. Тобто активи українських майбутніх пенсіонерів будуть працювати в українській економіці. Що саме важливо, кожен недержавний пенсійний фонд буде мати угоду з фондом гарантування вкладів. Тобто кошти ці… Тобто держава буде гарантувати все-таки ці вклади? Однозначно. Це однозначно. Питання, яке держава буде гарантувати вклади по всіх недержавних пенсійних фондах. Але що саме важливо, що українська економіка отримає вітчизняний ресурс. Нам не потрібно буде зичити в Міжнародного валютного фонду, Світового банку, ЄБРР. А ми отримаємо українські гроші. От ви би сьогодні, наприклад, могли розвинути свій бізнес, але вам потрібен кредит, для прикладу. Так, чи можна сьогодні ставкою відсотку? Чи можна, да, чи можна сьогодні? Я думаю, знаєте, що навіть не ставка питання. Чи можна сьогодні отримати цей кредит, коли депозит на рік? Очевидно, що ні. Очевидно, що ні. Звідки взяти довгостроковий ресурс? В цілому світі джерелом, одним з важливих джерел, на самим основним, це є пенсійні кошти. Тому що ви вкладаєте кошти на 25 років. І тільки можна через 25 років, можна. Так, відповідно, ви, уклавши ці кошти на депозит в банку, можете ці кошти видати як кредит бізнесу. Ну, знову ж таки, це чітке регулювання держави. Правильно, але це кошти, які ви можете отримати як довгострокові кредитні кошти, які можуть працювати в українській економіці, яких сьогодні немає. Тому якщо ми говоримо про пенсійну реформу,
то я би в першу чергу, хоча я зараз зачеплюю друге питання, але в першу чергу, чому це називається реформою? Це те, що з 1 січня почне працювати обов'язкова накопичувальна пенсійна система. І я дуже радий, тому що я на це півтора роки поклав своєї роботи як народний депутат України, що ця правка проголосована сьогодні при голосуванні за пенсійну реформу. Крім того, чи багато людей будуть радіти з цього приводу, тому що всі чудово розуміють, що в цивілізованому світі, Сполучених Штатах, Америки, в Європі, людина з першої зарплати своїх 10% відносить собі ж на своє майбутнє. А потім вони їздять, розкошують, їздять, відпочивають. Тобто і всі люди дивуються, звідки у них такі гроші. Та з першої заробітної плати. Правильно. Так. Я думаю, що ви мали можливість бачити це в розвинутих країнах. Так, і другий аспект пенсійної реформи – це, власне, це називають осучаснення пенсій. Але мова йде про те, що ми мали категорії людей з одинаковим стажем і з одинаковою заробітною платою під час роботи, але в залежності від того, якщо людина вийшла, наприклад, 10 років тому і сьогодні, різниця в пенсії була до 1000 гривень. Тобто мова йде про те, щоб відновити соціальну справедливість. Тобто, плюс, чим більше людина працювала, тим більше отримує. Абсолютно. Плюс третій момент, так, що в нас у 2008 році був введений коефіцієнт 1,35 стажу, який, по суті, нівелював поняття стажу. Чи ти працюєш 10 років, чи ти працюєш 15 років, так, по великому рахунку ти мав одинаковий коефіцієнт стажу. Діючою пенсійною реформою це питання повністю нівельовано. І чим більше років ти працюєш, тим вищу пенсію ти будеш отримувати. Ну, питання ще залежно, яка зарплата у тебе була. Тому що пенсія залежить від двох речей, коли людина виходить на пенсію. Залежить перше від того, скільки ти сплачував від своєї заробітної плати страхових внесків і як довго ти це робив. Тому мова йде, коли ми говоримо про стаж, то ми чітко розуміємо, що сьогодні питання стажу, знову воно відновлена соціальна справедливість. Той, хто працював довше, той повинен отримувати і довшу, і більшу пенсію. Пане Юрію, тоді знову ж таки запитання, тому що дуже багато було в нас за цей період часу таких розривів, де люди працювали в Тюмені, працювали десь на шабашках, будемо говорити. Тобто, де в трудових книжках це записано, але чи це все береться до уваги? Тобто, чи візьмуться до уваги ті речі, де люди просто дійсно працювали заради того, щоб заробити собі якісь заощадження? Ну, ви розумієте, тут навіть не в цьому є складність. Це одна частина питання. А інша частина питання, на яке, до речі, діюча пенсійна реформа не дала відповіді. В чому суть солідарної реформи, солідарної системи? Бо якщо є накопичувальна, там все просто. Скільки відклав, скільки й маєш. Прозоро, ясно, кожен місяць ти отримуєш смс, скільки в тебе є на своєму пенсійному рахунку. Скільки тобі примножилось, так. Якщо солідарна система, це означає, що сьогодні працюючі люди утримують діючих пенсіонерів. Тобто діти утримують своїх батьків. Що ми маємо сьогодні, яку ситуацію? Що у нас в Україні є 8 мільйонів українців, які працюють в Україні, але в нас така сама кількість українців, які працюють за кордоном. Орієнтовно 8 мільйонів українських громадян. Тобто це би мали бути якісь міжнародні... І сьогодні ми маємо ситуацію, при якій ці 8 мільйонів українських громадян, які працюють за кордоном, вони не сплачують страхових внесків. Це означає, що ми з вами і українські громадяни, які працюють в Україні, утримують їхніх батьків. Тому, коли ви задаєте питання соціальної справедливості, то з моєї точки зору це соціально несправедливо. Тому... Але як працює ця система? Бо, знову ж таки, Social Security чи будь-яка соціальна пенсія, вона... В цілому світі є накопичувальна, в основному працює. Але є накопичувальна, і соціальна пенсія. Є і соціальна, так. Але це треба розуміти, що це є допомога з бюджету. У нас і сьогодні, якщо ми чесно скажемо, то в нас і сьогодні процентів 50 – це допомога з бюджету для того, щоб людина не жебракувала на пенсії. Але треба розуміти чітко і на майбутнє, що діюча солідарна система, вона повинна однозначно 100%, але це є виключно запобіжник від бідності. Якщо людина при виході на мінімальний правильно, щоб людина не відчувала себе бідною на пенсії.
І це держава, це функція держави. Незалежно від того, чи буде хватати коштів від сплати страхових внесків, чи треба буде докладати кошти державного бюджету в пенсійний фонд, це держава буде робити. Тобто, свого роду, незалежно. Мінімальний так. Пакет, який повинна держава абсолютно дати для того, щоб але вона прожила. Ключове питання, що цей пакет повинен бути справедливий. Тобто той, хто працював і відкладав, і сплачував на державному бюджету, працював в Україні, утримував батьків своїх і ще й не своїх, він повинен мати більшу пенсію. Це справедливо. А той, хто не працював, от коли ви задаєте питання, не сплачував, ну, сорі, вибачте, ви не можете ставити людей в одинакові умови. Більше того, якщо навіть чесно вам скажу, от мене моя теща, вона вже пенсіонерка, її навіть, знаєте, що питання хвилювало? Коли вона, ми з нею спілкувалися, вона каже: Юра, ти знаєш, я розумію, держава, розмір пенсії. Мене питання навіть не мого розміру пенсії хвилює. А мене хвилює правильно, чому я, пропрацювавши в неї стаж, якщо не помиляюсь, 28 чи до 30 років стажу, я пропрацювавши 30 років стажу, важко, вона працювала на колії на арматурному заводі, я отримую такий самий розмір пенсії, як от вона каже, так, людина, сусідка, яка ні дня не працювала. Так. Ну, тут не розумієте? Тому так. Питання, якщо ми хочемо говорити, і це питання вирішила ця пенсійна реформа, вона відновила соціальну справедливість. Питання коштів – це вже питання другорядне. А що до спецпенсії? Де були? Вони скасовані. Я пригадую, що були там велетенські спецпенсії. Ну, і так вони далі. Тобто практично всі спецпенсії скасовані, але звідки бралися спецпенсії, щоб люди розуміли? Бо багато хто не розуміє. Вони бралися за рахунок спеціальних законів. Тобто окремими законами, окремим категоріям людей встановлювалися доплати при виході на пенсію. Тобто це не зароблена пенсія у вигляді відрахувань від зарплати, а це держава брала, ну, наприклад, шахтарі, умовно кажучи. Держава казала, що... Тобто це галузеві підзаконні акти. Абсолютно вірно. Галузеві, і це треба розуміти, що це не пенсія, це не зароблена людиною пенсія, а це доплата з державного бюджету України певним категоріям людей, які держава вважала, що вони потрібні були в той чи інший час, і вважала їх такий спосіб стимулювати, тобто, для роботи таки, в Україні. Я в якійсь мірі, коли ми спілкуємося з вами, знову ж таки транспортую всі ті запитання, які в житті відбуваються, і я маю можливість спілкуватися з глядачами, тому задаю ці запитання. Тобто охоронець, який працював в Укрспец, нафтопродуктах і так далі, який має пенсію там близько 20 тисяч, тому що йому колись так вдалося це зробити, цього вже немає. Немає. Тому що ми знаємо, буде, що багато таких випадків є. І не буде. Зрозуміло. Цього. Ну, це в якійсь мірі не тішить з того сенсу, що ці люди не будуть отримувати більше грошей, але знову ж таки є справедливість, про що запитувала і ваша родичка. Це дуже важливо, щоб була справедливість. А тоді вже ці нарощування, підняття пенсії, я думаю, що знову ж таки від економічного розвитку країни вони будуть впливати на ці процеси. Пане Юрію, знаю, що ви є одним із таких ініціаторів будівництва доріг, зокрема, на своєму окрузі, це Косівський, Верховинський район. Як вдається це робити? Бо очевидно, що бачимо, ми всі маємо очі і бачимо, скільки є різних думок, різних публікацій в Фейсбуці і так далі, щодо, зокрема, вашої діяльності в цьому сегменті доріг. Тому що, ну, мабуть, комусь це подобається, комусь кістка в горлі. От хотілося б, як вдалося все-таки цей маховик запустити саме в гірських населених пунктах? І чи буде продовжуватися знову ж таки ця робота, тому що, ну, там вже ж не початий край роботи. Я вже не говорю, що і в нас тут так само є проблеми з дорогами. Я вважаю, що те, що нам вдалося зробити за останні 3 роки для розвитку Снятинського, Косівського і Верховинського районів, це величезний прорив. Величезний прорив. Сьогодні сума коштів, які вкладена в ці 3 райони в сферу будівництва доріг, вона в 10 разів перевищує за останні 3 роки суму коштів, яка була вкладена за всі 25 років, не 25, а 23 роки, за мінус цих 3 років української незалежності. За ці кошти нам вдалося повністю відновити, для прикладу, трасу в межах Снятинського району Н-10 Івано-Франківськ-Чернівці. Нам вдалося повністю, практично, за виключенням участку Криворівні, відновити дорогу Стопчатів, Р-24 Стопчатів, Косів-Верховина.
Нам вдалося повністю відновити дорогу від Косова до Кутів. Є необхідний ресурс для того в державному бюджеті, для того, щоб завершити участок роботи від Кутів, Кути, Тюдів до моста на Чернівецьку сторону. Є 52 мільйони в державному бюджеті для дороги Р-62 від кольця у Верхньому Ясинові до Устеріки, цих 13 кілометрів. Тобто за останні 3 роки сума коштів, ну, просто колосальна, яка вкладена в округ. І я вам скажу чесно, я отримую від цього величезне своє... Тобто це дає дихання, напевно, інше дихання тим районам, які звичайно, були забуті і людьми, і Богом, і всім. Звичайно, я прекрасно розумію, що особливо той регіон, який я маю за честь представляти в парламенті, там проживають люди, яким по великому рахунку дуже треба мало від влади. Але от така річ, як інфраструктура, це критично необхідна річ. Я взагалі вважаю, що дороги – це після освіти, якщо ми говоримо про куди повинна інвестувати держава. Так от дороги – це питання номер два. Бо ми вже сьогодні бачимо… За собою і медицину, і освіту, і все, що абсолютно все. Так. Ви вже сьогодні бачите, яку динаміку розвитку демонструє Гуцульщина і Покуття. Ще 3 роки тому, я думаю, мало, ну, багато кому було цікаво, але не на такому рівні цей регіон. Сьогодні він звучить. І якщо я вам хочу задати велике питання, до речі, що сьогодні є візитівкою Франківщини? Вже стає. Чи Буковель, чи Гуцульщина і Покуття? Велике питання. Я взагалі вважаю, що Гуцульщина має набагато більший потенціал для свого розвитку, і в найближчий час саме цей напрям буде питанням напрямку розвитку економіки в нашому регіоні, питанням номер один. Коли ж було бажання збудувати такий же ж самий, можливо, не Буковель, але в Верховинському я районі? Я вважаю, що будівництво доріг відкриває дуже багато напрямків. Це туризм. Але не треба забувати, що крім туризму є, наприклад, тваринницький комплекс, дуже потужний. Це вівчарство, це молочні ферми. Інший напрям – це деревообробка, який також, ми бачимо, отримує нове дихання паралельно з відновленням інфраструктури. Звичайно, що коли ви говорите про публікації мого колеги Олександра Шевченка у Фейсбуці, то я вам скажу, що я на них реагую абсолютно спокійно, тому що мій колега завжди бачить ворогів в якихось людях. Спочатку це був Руслан Марцинків, потім був там Ігор Насалик, сьогодні є я. Але я вважаю, що колега повинен чітко розуміти, де закінчується бізнес і де починається політична діяльність. Тому що депутат Верховної Ради, він не повинен будувати дороги. Мало того, робити це публічно, не ховаючи свою приналежність до конкретного підприємства, яке будує дороги, ну, ви знаєте, це межує з дотриманням чинного законодавства. Я вважаю, що депутат Верховної Ради повинен займатися зовсім іншими речами. Для прикладу, такими речами, як залучення коштів на будівництво доріг і прийняття законів, для прикладу, закон про дорожній фонд, до якого я мав пряме відношення. Але поряд з тим, я вже хочу завершити, тому що я вважаю, що так чи інакше це глядачам треба сказати рано чи пізно. Більше того, що виглядає дуже дивно, це те, що той самий Олександр Шевченко, він ж не перебуває ні в коаліції. Він не приймав участь у формуванні українського уряду. Він не приймає участь у голосуванні за український бюджет. Але при цьому намагається в будь-який спосіб демонструвати свою причетність до підприємства, яке будує дороги. Коли появляються оці статті, я вам скажу, в чому корінь причини. Бо знаєте, мене там розказують, що я маю відношення до підприємства «Шлях Бутлім», що я нібито лобіюю свої власні інтереси і так далі. Ну, використовується різний набір абсолютно грязних речей для того, щоб дискредитувати мене. Чому це відбувається? А причина банально проста. Я був співавтором закону про введення в Україні системи ProZorro. І я вважаю це ганьбою для регіону, коли за останні 3 роки будівництвом доріг
по вдвічі вищих цінах, ніж у Львівська область, чи Чернівецька область, чи Тернопільська, всі тендера виграє одна компанія. От ви задумайтесь, ні одна іноземна компанія не може взяти участь в будівництві доріг на Франківщині через формування служби автомобільних доріг області таких кваліфікаційних вимог, які не дозволяють цій компанії прийняти... Але у нас міст же ж будується іншою компанією, київською. Ну, це вже не служба автомобільних доріг замовник, це вже мерія замовник. І ми бачимо велику різницю. От ви пам'ятаєте, міст, економія для державного бюджету склала 86 мільйонів з 220. На будівництві доріг, а тендерів було проведено на 6,2 мільярди, економія склала 2%, тому що жодної реальної, прозорої закупівлі не відбулось. Звичайно, що я не можу на ці речі не реагувати як народний депутат. Звичайно, що я звертаюся у відповідні компетентні структури для того, щоб була надана оцінка. Бо в результаті цих проведених конкурсних прозорих процедур ми можемо отримати колосальну економію. Щоб не ці 100% рентабельності осідали в кишенях конкретних людей, а щоб ця економія від проведення відкритих і прозорих закупівель, вона трансформувалася в дороги регіону. От в чому полягає моя мета. Тому я це відстоював. Як би хто не критикував, не розказував, не бруднив, я знаю, що бруд, він рано чи пізно засохне, і коли нема до чого приліпитись, він відпаде. Пане Юрію, але чи можна взагалі в цій системі створити умови прозорі, умови, які би давали можливості, ну, до прикладу, пригадуєте, були такі тези чи думки, там, акциз від збору, чи там від митниць, чи від збору за пальне, спрямовувати виключно на будівництво доріг, щоб це була така якась системність держави, щоб це не визначалося. Ми це вже зробили, я мав пряме відношення, ми про це з вами говорили, так, неодноразово виступав в стінах парламенту щодо закону України про дорожній фонд. Угу. І ми минулого року, я вважаю, прийняли один з ключових рішень. Це з 18-го року в українській державі почне працювати дорожній фонд. І я дуже задоволений, що я мав відношення до як до розробки, так і до імплементації цього закону. Тобто тоді не буде таких, так би мовити, впливів, що треба буде домагатися за кошти? Я вам скажу одне, що в будь-якому випадку треба чітко розуміти, чим повинен займатися народний депутат. Якщо народний депутат має відношення до уряду, якщо він членом коаліції, він звертається, лобіює, давайте назвемо це, виділення коштів на свій округ чи на регіон, який він представляє, це є нормальна політична діяльність. Це практика всього світу. Так, тому що з одного боку ти лобіюєш кошти, але з іншого боку, приїжджаючи на округ, ти, представляючи владу, повинен також розуміти, що тобі йдуть і гострі списи, і ти отримуєш велику порцію критики за те, що ти представляєш владу. Але те, що відбувається у Франківській області, це парадоксальна ситуація. Тому що у нас народний депутат Шевченко перебуває в опозиції і при цьому освоює бюджетні кошти, виділені урядом, виділені коаліцією для відновлення доріг регіону і показуючи людям, от ви бачите, який я великий герой. Значить, це чоловік талановитий. Ну, в аферистичних речах, напевно, так. Пане Юрію, я ще хочу, в мене декілька запитань, бо час неупинно біжить, але тим не менше запитань дуже багато. Я знаю, що ви нещодавно вели бесіду про скасування податку на прибуток. Тобто не можу сказати достеменно, що це таке, але якщо можна, то ви, будь ласка, розвиньте цю тему, тому що вона цікава. Взагалі-то в основному якби 90% питань, якими я займаюся в парламенті, це питання, пов'язані з економікою. Я взагалі вважаю, що в найближчі 10 років основний фокус дискусії української політики повинен формуватися навколо економіки. Так от, що стосується податку на прибуток, це, я вважаю, також глобальна річ. Вона говорить про те, що би запровадити абсолютно нову модель оподаткування в державі. Коли сьогодні ситуація яка? Ви незалежно від того, чи ви інвестуєте, не інвестуєте, працюєте, не працюєте, ви платите там 20% податку на прибуток. Так. Мова йде про те, що
ви будете платити податок на прибуток, у випадку, якщо це буде підтримано українським парламентом, а уряд, слава Богу, вже це схвалив, ви будете платити податок на прибуток тільки тоді, коли ви знімаєте свого підприємства кошти у вигляді дивідендів, і коли ці кошти не залишаються працювати далі на підприємстві. Більше того, ці кошти вже другий раз, як податок на доходи фізичних осіб, вже не будуть оподатковуватись. Що дозволяє ця річ? Вона дозволяє залучити колосальні кошти в розвиток української економіки. Цю річ зробила Естонія. Цю річ зробила Естонія, і ми бачимо, як сьогодні весь бізнес по великому рахунку реєструється в Естонії і в Талліні. Тому що дуже просто працювати, нікому не треба ховатися від оподаткування, не використовувати податкові ями, як це зараз ми, є. Ми з вами про це говорили, чи доживемо до того часу, коли будемо платити десятину, і держава не буде цікавити, куди ти далі гроші подів. Я вам казав, що ми в будь-якому випадку і до цього дійдемо. І сьогодні ця дискусія вже дуже гостро стоїть в парламент. Ми її починали 2 роки тому назад, пригадуєте, перший комітет Южаніної, на якому я в тому числі виступав по цьому питанню. Помало, на жаль, маємо специфіку Української Верховної Ради. Помало, але ми підходимо до того, що буде введена ця революційна річ в оподаткуванні. Це в першу чергу дозволить залучити колосальні інвестиції в українську економіку, як внутрішні, так і зовнішні. І саме основне, що вже не потрібно буде ухилятися від оподаткування. Людям буде надзвичайно просто вести бізнес в Україні. Не треба буде ховати. Забрав кошти свого бізнесу у вигляді прибутку, сплати 15% всього і все. Розпоряджайся, як хочеш, ними в своїх цілях. До слова мушу сказати, тому що, знову ж таки, в Сполучених Штатах. От завжди дивувався, чому там такі охайні покошені газони, чому будинки всі гарно пофарбовані, мають такий охайний вигляд. Виявляється, людина, якщо вклала кошти в свій будинок, вона, в неї зменшення оподаткування йде, тому що вона вклала, знову ж таки, зовнішній вигляд в красу, в естетику і так далі. Тому країни розвиваються, а в нашому ж випадку цього немає. Це дуже добра ідея, що міняти. Це буде робити. Я відношусь до тих політиків, що я це прекрасно розумію, про що говорить українське суспільство. Але я, як вже говорив, я є оптимістом. І я роблю все, що від мене залежить, для того, щоб українська держава розвивалась. Можливо, не так швидко, як би це хотілося, але це є реалії українського життя. Пане Юрію, у нас надзвичайно багато ще запитань до вас, але тим не менше час біжить невпинно. 14 жовтня ми святкуватимемо День захисника вітчизни. Ви маєте можливість звернутися до глядачів, тож прошу. Перш за все, я хочу сказати, що надзвичайно важливо, що саме вже починаючи, якщо не помиляюсь, це другий рік, коли ми святкуємо День захисника вітчизни, саме на покрови Пресвятої Богородиці. Це історичний день, коли ще українське козацтво завжди зверталось до Богоматері за покровительством. І це надзвичайно добре, що ми повернули цю історичну подію в українське життя. Україна за останні роки продемонструвала свою силу, і міць, і в першу чергу міць української армії, напевно, це саме та інституція сьогодні в державі, якою українське суспільство може гордитися найбільше. Тому я вітаю українські військові сили, я вітаю українських захисників вітчизни, і як народний депутат України буду робити все, щоб українська армія з кожним днем ставала все міцнішою, все забезпеченішою, щоб українська армія завжди залишалася обличчям українського суспільства і українського народу. Пане Юрію, дякую за вашу працю, дякую за те, що знайшли час завітати до нашої студії. Хочу нагадати нашим телеглядачам, гість нашої студії – народний депутат України Юрій Соловей. Спасибі і до нових зустрічей. Дякую.